Ми розуміємо, що необхідне реформування професійно-технічної освіти, але воно має бути цивілізоване, сплановане, відповідне до регіональних ринків праці із виконанням всіх функцій, які покладаються на професійно-технічну освіту. Тому наша пропозиція, яка узгоджена з більшістю представників фракцій, полягає в тому, щоб до бюджетного кодексу ми заклали дві основні зміни. Перша зміна – управління профтехосвітою і її фінансування може здійснюватися тільки з міст обласних центрів, які мають справді більші надходження до бюджету, а також всі інші професійні навчальні заклади мають фінансуватися з рівня області. Тобто ми виключаємо міста обласного значення, залишаємо управління тільки на обласних центрах і на рівні області. Друга позиція. В межах професійно-технічної освіти діти отримують загальну середню освіту. Це означає, що вона має бути підтримана з освітньої субвенції, звідки фінансується здобуття загальної середньої освіти для кожної дитини в Україні. Тому ця освітня субвенція також вноситься до бюджетного кодексу. І ще одне. Інша субвенція має називатися на підтримку підготовки робітничих кадрів. Це означає, що це не буде повне покриття цієї підготовки, воно буде здійснюватися з бюджетів обласного рівня і міст обласних центрів, але частково ця субвенція теж потрібна, адже є гостродефіцитні спеціальності. Держава має право також регулювати, яким чином, які... Завершуйте, будь ласка, Лілія Михайлівна. Підготовку яких робітничих кадрів необхідно підтримати. Тому прошу підтримати цей закон. Ми вважаємо, що це той закон, який дає нам саме системні рішення для того, щоб ми могли далі спокійно, витримано і розумно реформувати професійно-технічну освіту.